В Івано-Франківську на попереджувальну акцію протесту вийшли співробітники філії «Укрнафти». Кажуть, внаслідок реорганізації, яку затіяло керівництво, близько 2 тисяч людей тепер залишаться без зарплати, а газовидобувна галузь взагалі буде знищена. Про вимоги учасників акції, подальші їхні плани – наші кореспонденти. Містечко Долина. Біля пішохідного переходу збираються люди – співробітники «Укрнафти». Рівно о півдні виходять на дорогу. Проїзд перекривають відразу в кількох місцях. Пікетувальники кажуть, вийшли на акцію, бо категорично проти модернізації, яку почала компанія на їхніх підприємствах. Розганяти НГДУ починають з конторів всіх решта і роблять сервісні компанії, кілька людей вже розтягують свердловини, там депутати наші. Офіційно про реорганізацію, кажуть учасники акції, їх ніхто не повідомляв. Але вже змушують писати заяви про переведення в інші структури. Ми вас переведемо в сервісну компанію. Є такі слухи, що з випробувальним терміном на 3 місяці, що буде через 3 місяці, які люди погодяться, а що буде з решта людей. Це робиться все по-тихому, незаконно, тому що вони знають, що буде супротив великий. Люди переконані, ця реорганізація – лише привід, аби просто знищити галузь. Всі кажуть, що це не буде скорочення. Так, це буде реструктуризація шляхом пропонування інших робіт в структурі, можливо, але десь не тут, тому що тут не буде потреби в тій кількості працівників. Галузь довели до цього. Тобто за роки правління групи «Приват» не виділялися кошти, не інвестувалися в розвиток виробництва. За планом модернізації, з 22 філій, які нині входять до складу «Укрнафти», залишити хочуть лише 6. До 1 липня фактично зникне прикарпатське управління бурових робіт. Його об'єднають з дрібнішими. Ота реструктуризація, що проводить пан Ролінс, чесно кажучи, то банда вже працює у нас 15 років і доводить до того, що ми скоро припинимо своє існування. Тобто об'єднують нафтогазопереробні підприємства, заводи, об'єднують те, що не повинно об'єднуватись. У профспілці кажуть, після такої реструктуризації близько 2 тисяч працівників залишаться без роботи. Але люди готові боротися. Кажуть, ця акція попереджувальна. Уже сьогодні вони збираються їхати до Києва. Поліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал «Інтер».